лиш батьку панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Тарас Шевченко. Любезнейшая Татьяна, позвольте, на, позвольте возлобызать вашу прелестнейшую очень дуже ручку. Не пустуйте. Ах, любезнейшая Татьяна, я, здається, кажется, то есть из благопристойности не выхожу. Знаете, языком, что хочете, а рукам боли не давайте. Ах, батюшки мои. Сколько я объяснял жарчайшей пламени любви моей к тебе, но ты все не догадываешься, до чего ежедневное к тебе учащение относится. Ей же ей до того, чтобы насладиться глазом уст твоих, насытиться твоим лицезрением и возлобызать розы губ
твоїх. Я вам хіба броню ходити до мене, а обніматися і цілуватися. Вибачайте, це вже не жарти. Лучше, якби ви заспівали. Что-то сегодня я не в голосе. А вчера был у епистемии Евстафьевны, и, выпивши чарочку наливки, вышел на сквозной ветер, и груди, и шею захватило меня у всего. И теперь дерет у горли. Так, вы... Выпейте кубочек меду. Может, горло прочиститься? Та яку ж пісню заспівати? Яку зумієте? Будто ви в городі перед панночками не співаєте. Ну хіба що ету? Тобою восхищенный, признаюсь пред тобой, чтобы в тобой плененный не властвую собой. Ты суд мой и расправа, ты милый протокол, сердечная управа, ты повитье и стол, ты повитье. Ты повитье и стол, дороже ты вербовой бумаги для меня. Я в самый день почтовый вздыхаю от тебя. Перо ты лебедина, хрустальный каламар, нарцисс ловцо едино, и я твой секретарь. И я твой секретарь. Калина Канановичу, а що це за танець у вас такий чудний, а? І пісня? Та й ви самі якісь чудні. Мені аж страшно стало. Це пісня моєго сочинення. В ней весьма нежно объясняется любовь со всеми воспалениями до милой персоны. А танец только усиливает страсть. Та нехай цортій персоні з воспалением. Ви краще б заспівали пісню без запалу. І щоб ви не махали руками і не витріщали страшно очей. Прекрасно, Тетяно. Може, заспіваємо обоє? Зірочками котиться твій чумацький шлях, знову цілу ніченьку буду я в сльозах. Як шнурочок тягнеться, вигнута бро, я вже ціле літочко жду свою любов. Яма квіточка цвіла в місяці моєму, а тепер така печаха на голову мою. Яма квіточка цвіла місяці мою, а тепер така печаха на голову мою. Соловейком тьохкає серденько в груді, і з усіх нравиться тільки він один. Он посмотрит ласково, скажет пару слов. У несчастной квиточки закипает кровь. Яма квиточка цвела в місяці мою, а тепер така печа на голову мою. Яма квиточка цвела в місяці мою, а тепер така печа.
Канановичу. Може, вже час обідати? Я справила обід за ті гроші, що ви мені вчора дали. А вам же ж далеко йти додому. Любезна Тетяна, мені весьма очень даже не хочеться з вами розставатися. Не пустуйте. Коли у вас є що мерзенне на думці, то викиньте з голови. Я боюсь Бога. І люблю свого чоловіка, як саму себе. А разве замужню не можна любити? Зараз швидко поприходять дівчата. То буде нехороше, якщо вас тут застануть. Позволь, бесподобна Тетяна, мені остаться. Які ви лукаві. Вчені та письменні. Буцімто і не розумієте, що гріх і що сором. Вам все відомо. І буде вам за те 100 погибелей. Бить не може. Ми кого любимо, того і поважаємо. А для чого вам мене любити? Я знаю всі ваші замисли, які у вас нежить. Тільки то вам горе, що не на плоху наскочили. Я дивуюсь вам, Калине Канановичу, що ви приїхали додому до своєї матері і ніколи дома не буваєте. Не скучно. Сидеть дома и заниматься с матушкой. Она такая простая, такая неловкая. Во всем по-старосветски поступает. Рано обедает, рано ложится спать, просыпается рано. И что самое для меня несносное, что в нынешнее просвещенное время одевается по-старинному и носит очипок, плахту и прочие мужичьи наряды.
Ты видишь, как я одет? Можно ли мне без стыда и не закрасневшись называть матушкою просто одетую старушку? Ежели бы мои друзья и товарищи повидали меня вместе с нею, то я сгорел бы от стыда по причине их насмешек. И вы Бога не боїтесь так говорити о своїй рідній? Хіба родители почитають за їх одежу? Ось які ж тепер синки на світі. Гріх вам смертельний таким сином бути. Матінка вас родила, вигодувала, до розуму довела. Без неї, може б, ви були пастухом чи вівчарем, а може б і свиней пасли. Я не знаю, чого це ви ту медаль причепили. Я від масличне, а в грубого корня. Иосиф в Египте сделался любимцем царя. И старый Иаков, отец его, должен был смириться пред ним. Вы себе рівняєте до Иосифа. Далеко куцому до зайця. И все ж таки я прав. Надо бы соизмеряться со временем и по оному поступки свои и чувства располагать. Не знаю, як вас там терплять на службі, але мені здається, хто презирає матінку свою, на такого ні в чим покластися не можна. Гей, солодей, солодей, пташечка, канадеєчка, золова блатая. Москаль вбрається до хати. Здравствуй, хозяин, я твой постоялец, давай угол. Да курицу на ужин, да лавреников побольше, ибо я при несении службы страшно изголодался. А хозяина нема дома. Врет баба. Все равно. А это кто? Отце мій родич. Все равно. Если он твой родня, почему так оробел, а? Я. То есть я есть губернский родич всей хозяйки. А тебе? Вам, то есть, значится, какая до того нужда? Мне какая нужда? Что? Мне какая нужда-то? Ты знаешь, кто я есть? Меня зовут Лихой, солдат я неплохой, и храбрости палата. Хоть с места докажу, в капусту искрошу тебя, тебя чернильно хвата. Хоть с места докажу, в капусту искрошу тебя, тебя чернильно хвата. Ух, ну, стой, не шевелись, на вытяжку бодрись, гляди повеселее. А то тебе карачун, бумажный ты шалун, умик будешь, будешь почестнее. А то тебе карачун, бумажный ты шалун, умик будешь, будешь почестнее. И ты марш, подранжир, у вас один мундир, вы храброго десятка. Вас буду я пытать, должны вы мне сказать всю сущую, сущую правду матку. Вас буду я пытать, должны вы мне сказать всю сущу правду матку. Кто ты такой? Отвечай! Пощеннейший служивый, даю ответ правдивый. Я есть полиция писец.
Зачем здесь ты, сорванец? Ей-богу, невзначай. Зашел я до соседы для дружеской беседы. А ты что запоешь? Ой, служивый, ой, служивый, не тобі питати. І я жінка не такая, що все розказати. Ей, сама, я не знаю, в чому тобі спускаю. Отчепись, не в'яжись, лукавий москалю. Отчепись, не в'яжись, лукавий москалю. Я хазяйка, ти пройди світ, що ж ти розхрабрився. Оглядайся, щоб у чорта сам не опинився. Ей, сама, я не знаю, чом тобі спускаю. Отчепись, не в'яжись, лукавий москалю. Чепись, не в'яжись, лукавий москалю. Ладно, ладно, хазяюшка, ти права. Під чужой монастир со своїм уставом несуся. Тото, несуся. Ми не знаємо, що ти за чоловік. Бачимо на тобі солдатський мундир. Через його тебе і шануємо. Адже вас там воєнними роблять не на те, щоб ви нівочили людей в своїм царстві. А на то, чтобы мы вас, мужиков, защищали от неприятеля. Вы должны нас уважать и ничего для нас не жалеть. Нас, мужиков? А ты великий пан. Адже и ты мужиком був, поки тебе лоба не выгулили, та мундира на плечи не натягли. Якби я жінкою не була, може була б лучшим солдатом, як ти. Яка вострюха. А ти, паниш, зачем не йдеш на воєнну службу? Не стыдно ли в твої літа? Да при твоєм здоров'ї, да може бути і при умі, пачкатися день і ночь в чернилах, гриз пер'я і жевать бумагу? Ти розсуждаєш, як солдат. И отличие представляешь в том, ежели руку, ногу или голову оторвет. А беспорочное прохождение службы, ревностное и усердное прилежание к исполнению. Полно, хватит об этом. Сесть! Раз, два. Равняние на средину. Скажи, паныч, зачем ты здесь? Зачем свой пост составил? Я приехал в сие село для свидания с матушкой. Имею отпуск на 2 месяца. А данную хозяйку посещают для ради скуки. Ох, смотри-ка. Чтоб от скуки не завелись крючкотворные шашни. У вас совесть купоросом подправлена, недолго и до беды. А вы не турбуйтеся, мось пане служивый. Знаю я, куда вы гнете. Вибийте хвіст оптин. Нужды мало, что человека нема дома 3-й месяц. Краще допоможіть мне. Да я право дурного ничего не думаю. У мене мішок з борошном упав, то закиньте його на горище. Ха. Шагом марш. Марш шагом. Тр-тр-тр. Пшов. Крапивное семя. Ну? Однако, хозяйка, нет ли у тебя пообедать или хоть так перехватить? Делебі нема. Я одна собі живу, то мені для одної душі небагато треба, а до страв мені байдуже. Ну,
Ну, хоть горілки чарку. Горілки? Тю. Не знаю, коли я в хаті була. Где ж мне прилечь на обеденный сон? Устал я после этой работы. Страх как на сон клонит. Лягати біля печі, на лежанці, бо більше ніде. Ладно, на лежанке, так на лежанке. Прощайте. Ой, у. Смирно! О. Ничего, ничего. Я вас подстерегу. Та нехай голодний, околійний, годний азартник. А мені його жаль. Но за те, що бушував, нехай спить не ївши. У нас, ласкою, всього достанеш. Криком та лаянням нічого не добудеш. Та це ж найперше я замишка у москаля. Щоб на квартирі хазяйку налякати, хазяїна вилаїти і наробити такого гармидеру, що не знаєш, де... Так коли ж ми? І як? Обідати будем. Подождіть, поки москаль добре засне. У мене є пряжена ковбаса, печена курка, огірки, капуста і пляшечка запіканої. Запіканої? Трава стоїть в коморці, під бодною. Ага. А запіканка за капелочку. Москва вже спить. Аж харчить. Однако ж ти... После. З ним одна останешся. А вам що до того? До мене зараз дівчата поприходять, а ви до тих пір посидите у мене. Я скажу, що нарочно упросила вас остатись, щоб не самі бути з москалем. А якщо ми почнемо? А москаль прокинеться. То ми його запросимо до столу. Сердитим треба угождати. А злого ласкою більше улагодиш, як сваром. Твоя правда прекрасна, Тетяно. Тетяно! Пропала я! Чоловік не приїхав додому. А мені що робити, дітітися?
сидіть під Прип'ячком. Як всі розійдуться, я вас випущу. А якщо не розійдуться? То будете сидіти там вічно. Здорова була моя жінко, моя рибко, моя пташко, моя ластівко, моє сонечко. Приїхав. Ну, як ти? Жива, здорова. Слава Богу, чоловіче. Ну, як з тобою поводиться? Ти чого так довго барився? А я ждала-ждала, та й ждать перестала. Жінко, в дорозі всього буває. Та дякувати Богові, все добре. Оце що таке? Ружо. Я бачу, що ружо. Звідки? Москаль, постоялець в хаті. Москаль? Ану, не дуже гомони, щоб не розбудив. Тільки він давно клався. Та поклади ружо, бо вистрелить. Сердитий дуже, крикливий. Давно він став у нас на квартиру. Сьогодні прийшов. Та тут був таку бучу збив, що я не знала, що робити. Каже, давай курей, вареників, горілки. Ну, нагодувала ти його? Та чим я нагодую? У мене нічого нема. Я ж одна. А собі коли рідко варю. Тим-то він і сердитий. Дивно, що не потасував тебе. Диво. Велике диво. Москаль голодний ліг спати, не побивши хазяйки. І мені їсти хочеться. Чи нема чого? Хіба поляницю? Що це за шум? Єсть не дали, спать помішали? Ой, що ж це за шум учинився? Ти що, на наше ліжко його поклала? Ні, на лежанку. От москаль сатана, що хоче, те й робить. Вибачайте, сударь, будьте ласкаві. Я тільки що приїхав з дороги, і ми з жінкою забалакались. Тьфу. Хазяй. Ну, брат, здорово. Так, небось, ти давно в дому не бував? 9-й тиждень, як виїхав в Крим за сіллю. Нехорошо. Нехорошо такую молоду і пригожу жоночку оставлять одну і на довге время. Ох, нехорошо. Так нічим перемінити. Якщо весь час вдома сидіти, нічого буде їсти. У нас це не першина. Я вже привикла оставатися вдома сама, без чоловіка. І тобі не скучно одной? Як то не скучно? Та помогти нічим. Ой, смотри, що-то мені не віриться, щоб жінка да не могла знайти себе забави в скуці. Про всіх не можна так сказати. Буває так, що найневинніша по своїй простоті терпить поговір від людей. А яка і недобре робить, та вміє свої проступки хорошенько прикрити, така в мислях людей.
Остається невинною. Ех, бой, молодіця. Где здравый рассудок, там ожидать можно и прямой добродетели. Жінко, та чи нема чого попоїсти? Дали б я ж шкура болить, так їсти хочеться. И я не поевши спать лег. Ну, да мне-то, мне-то что? А вот тебе, брат, накладно с дороги после трудов. Ну, що ж я вам їсти дам? Та дай хоть хліба! Эх, жаль мне жены твоей. Ты уезжаю надолго из дому, оставляешь ее без домашнего запасу. Видно, ты скуп. Я скупий? Я скупий? Та нехай мене Бог боронить. Та ще для такої жінки, як моя Тетяна, у неї всього, всього доволі. Може, тільки птичого молока нема. Це так сталося сьогодні. Скупий. Ех! О, славный хлеб. Кабит до почарки водки. Жінко, чи нема хоть помаленький? Чудний ти. Де б то у мене горілка взялася? Ех, хазяїн, полюбився ти мені. Хочеш? Я тебе і себе водкою поподчуваю. Як то це так? Я признаюсь вам, що я колдун. Хто такий колдун? Ворожея. Чародій. То есть такой человек, что захочу, все здесь и будет. Чего захочу, все вырастет. Сказывай, хозяин, как тебя зовут? Тебя? Михайло. Чупрун. А тебя как? Тетяна Чупрунка. А теперь, слушайте. Ну, знай, Чупрун, что я колдун. Ворочаю чертями и самым сатаной, и самым сатаной. И командую, дружок, командую, дружок. Что прикажу, все здесь родиться, и пить, и есть, и веселиться. Мы примемся сейчас. Зажмурьте правый глаз, зажмурьте правый глаз. Скажите громко «Шнапс». Зажмурьте правый глаз, зажмурьте правый глаз. Скажите громко «Шнапс». Шнапс. Только и надо. Пойди, хозяйка, в тот угол. Там найдешь бутылку со славной запеканкой. Бери ее, небось. Принеси, поставь на стол. Ух, тут мы себя и покажем. Я боюсь. Небось. Из места поступитися. Я... Чего боятись? Я... Божевільна. Ми тут, в хаті. А? Що там таке? Повно блажить, хазяйка.
Ой, чоловіче, долбів пляшечка з горілкою. Давай ее сюда. Мы ее без страха отведаем. Це справді чи не той, що не при хаті згадуючи? Жінко, щось мені моторошно. Пити чи ні? Про мене як хочеш. Адже служивий випив і не здригнувся. А смачна дуже? Славна запіканка. Дай Бог здоров'я тому, хто її смастерив. Перехрести перше. А можна перехрестити? Не тільки можна, а й довжна. Ой, смачна. Смачна. Зроду такої міцної не пив. А ну налий ще. Погоди. Спочатку хазяйку попочиваю. Я горілки не п'ю, а чарівної і подавно. Та хоть покоштуй, щоб знала, який смак. Долбі, боюся. Може, це така, як вип'єш? Ти то... не бойся. Права, добрая водка. І піднеси нам, хазяюшка. Вип'єте, якщо схочете, і самі. Екая спесивая. Будешь позговорчивее. Эх! Простачина! Зачем солдату ружье, ежели оно будет неисправно? А тебе на что это? Бо я вмію мітко стріляти. Ізволь. Я заряжу. Жінко, давай крейду. От чорт, надав забаву. Ви ж вікна повибиваєте, стіни подіравите або двері. Небось,
все цело будет. А, де ж ціль намалювати? Я знаю. Пропав винтик. Как я сказал. Так, посмотрим, какой искусный ты стрелок. Не вчи, будь ласка. Мене маленький покойный пан отец вчив стреляти. Я на льоту бувало стрелял курей. Ух, и півників. Ух, смотри, целься хорошо. Вы бозна що задумали. В хаті стреляти. Сидь. Ну, добре. Якщо за трьома разами не вистрелить, то більше не треба. За трьома. Та я за первим так торохну, що й горшки з полиці полетять. Послушай, хазяїн, я скажу раз, два, три. По слову три, тотчас плі. Ага. Так? Чую. Раз, два, три. Що за причина? А ну, прикладывайся. Пусть твоя жена скажет раз, два, три. Жінко. А ну, кажи ты. Раз, два, три. Ну тебе к чорту, москаль. Це все твої штуки. Нащо замовив ружо? Хто, я? Зачем мне его колдовать? А ну дай сюда, я сейчас пороху подсыплю, а вдруг и бабахнет. А ты не стреляй. Бач, москаль непевный. Розірве рушницю, то поранить знать кого, або и уб'є. Ні, не хочу. Не буду стреляти. Мой пан глузує з нас. Їсти хочеться. Ех, каби хазяйка подала. Лавренечков, вот этих вот, треугольничков. Лавренечков, пфу, який у вас москалів язик луб'яний. Скільки між нами вештаєтесь, а досі не можеш вимовити вареників. Ну, вареников, вареников. Слушай, Чупрун, а что ты так плохо о нас, о москалях думаешь? Да я как захочу, так по-хохладски буду говорить, не хуже тебя. Может, заспеваешь по-нашему? А почему и нет? Слушай, в оба.
Слухаю, слухаю. Так. Дівчі на моя, ех, ех, Переяславка, ех, дай же мне поужинать, ех, моя ласточка, дівчина моя, ех, Переяславка, дай же мне поужинать, моя ласточка. Что же вы смеетесь? Разве я худо спел? Дівчино моя, Переяслівко, дай же мені повечеріть, моя ластівко. Дівчино моя, Переяслівко, дай же мені повечеріть, моя ластівко. А ти, хахлач, можеш спіти хоч одну руську пісню? Що, брат, став? А яку хочеш? Можу кумушку, можу лапушку. О! Давай лапушку. А, можу соколика, можу під поясочку. Давай під поясочку. А, можу больно серцю. Вот. Больно серцю. Вот эту песню я знаю. Жінко, давай. Добре. Мене одна дончиха навчила. Больно серцю, мила друга, неметь. Скучно, грустно, одиночкою сидеть. Кто со мною час приятный разделит? Кто слезою меня в горе подарит? И цветочек лишь от дождика цветет. Так и сердце лишь занятием живет. Где для сердца, мила друга, мне найти? Чувство перед кем души своей открыть? Ах, люблю я, но сказать кого боюсь? Без уверенности я любви страшусь. Ну як, москаль, а? Правда твоя и жена. Ух, славно поет. А что там говорить, ведь вы же природные певцы. У нас и пословица есть. Хохлы никуда не годятся, а вот голос у них хорош. Не годяться? Ні, служивий, це твоя пословиця нікуди не годиться. Я тобі коротенько скажу. Заглянь в столицю, в одну, другу. Заглянь в сенат. Кінься по міністрах, а потім будеш казати, чи годяться наші, чи ні. Спору нет. Нонче і среди ваших є много заслужених, способних і отличних людей, даже і в армії. А вот пословица-то идет, вот ведь. Пословица. Якщо на те пішло, то і в нас проти москалів дещо є. Наприклад, з москалем знайся, а камінь за пазухою тримай. Звідки воно пішло? Розумний чоловік. Сам здогадається. Так, годі вам сперечатися. Тепер що москаль? Що наш? Все одно. Всі одного царя. Батька нашого діти. Тільки одна маленька різниця. Що одні дуже шпаркі, а другі смирні. Ой, їсти хочеться. Ну що ти як мала дитина? Все їсти, їсти. Ліг би перепочив би з дороги. Так живіт же корчить. Хочеш, хазяйка, я тебе виручу? Накормлю твоєго мужа. Тебя
і себе? Яким би то способом? Каким способом? Ведь я чародей. Захочу, прикажу, вот и куша не будет на столе. Цур йому. Може, страва, бо знаде візьметься, а може, і страшно буде. Дай волю, хазяйка, уміць куша не будет на столе. Сидите смирно, не шевелитесь. Зажмурьте оба глаза. Вы говорите громко слова, которые я скажу. Бердень, бердень, ладога моя. Бердень, бердень, ладога моя. Бердень, бердень. Объявляю вам, что жареная курица и колбаса в каморке у вас спрятаны. Хозяин, пойди сыщи и принеси сюда немедленно. Не, не. Что-то мне страшно. Не бойся. Ходи. Господи. Хозяин! Смотри, сам не съешь колбасу. Вот москаль! Ну, хозяйка, каков я? Чародей. Великий, но більше хитрий. Настоящий москаль. Ну і ти хитрая. Зачем ти мені єсть не дала? А нащо ти таку бучу збив? Якби ти зі мною ласково обійшовся, я би тебе нагодувала. Полно притворяться. Тебе досадно стало, що я помішав тебе. Ти кривдиш мене, служивий. Правда, ти сторонній чоловік, то заставши мене дома, одну з паничем, тобі вільно подумати всякого. А якби ти знав мене лучше, то ти б лучше про мене думав. Не хватайся ніколи осуждати. Нет, милая моя, я нічого дурного о тебе не заключаю. Ти женщина хоть і молодая, но умная і чесних правил. Довірся мені, я ізбавлю тебе від хлопот. В свете часто случается, что и добродетель выглядит подозрительною. Так и за мною це трапилось. И Бог тобі порука, що у мене на думці нічого такого не було. Верю, милая. Я і бідного арестанта скоро випущу. Мені до його нужди мало. Його треба провчити, щоб не ліз осою і не піддурював чужих жінок. Ізволь, проучу його путем. И отважу прилипать к чужим женам. А может, ты его скалечишь? Він же ж у матері один. Небось, я ему пользу принесу, а не вред. Господи, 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 Господи,
жінко! Отчини, жінко! Отчини, жінко! Ну що ти галиш? Що ти галиш? Неначе за тобою хто жениться? Женеться, не женеться. Якби ти побачила те, що я, і в тебе волосся дибом стало. Курка смажена, ковбаса пряжена. І либонь в наших мисках. Сказывай, все ли так было, как я сказал? Курка смажена, ковбаса пряжена. И в наших мисках. Жінко! От тобі і раз. Всі люди на одній базарі купують миски. У одних гончарів. То й миски одинакові. Ну, это ты вздор замолол, хозяин. Я все это лучше знаю. Эх, выпить бы по одной! Жінко, дитясю люба, чи нема чим запити цієї ковбаси? Хіба водою? Та ні, не водою. А залишалась маленька пляшечка з потикачу. Ану, принеси її сюди, якщо не вичерпувала кем! Жена у тебя добрая, хорошая, молодая и, кажись, любит тебя. Любит, любит. Она в мене добрая и вірна. Я тебе так про неї скажу. Не боюсь ничего. Хозяин, и на старуху бывает проруха. Не поточу, у каждого свои блохи. Та борони Боже. Якби я свою в чим підстеріг, я б її... Кого б це я мала без тебе частувати? Ну, сударь, тепер я вас почастую гарним спотикачем. Так, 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 так. Ух! Славная наливочка. Кто же ее делал? Жінка моя, ты тяся. Еще из вишень мого садка. А москаль думает, что я ничего не вмію. Це в мене клад, а не жінка. О! О! Счастливый ты хозяин. Жена у тебя красивая. И наливочка ничего. За здоровье чернобровой Татьяны. Спасибо. За здоровье москаля-черевника.
Здорова моя рибко, моя перепілко. З того часу, як женився, я ніколи не журив. Я ніколи не журив. З того часу, як женив. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 чорноброва Тетяна. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 чорноброва Тетяна. За Тетяну сто кіб дав, бо Тетяну сподобав. За Марусю б я така, бо Маруся не така. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 чорноброва Тетяна. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 чорноброва Тетяна. Я веселий і здоров, от Тетяниних бров. Як Тетяна засміється, в душі радість отзоветься. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 чорноброва Тетяна. Ой, чук, Тетяна, чорноброва кохана, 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 моя Тетяна. Щас. Ой, чук, Тетяна, а ти, брат? Ква! А ти думав, що у мене чоловік аби який. Хазяєва, хотіте, я вас потішу? Ну, потіш, потіш. Я вам покажу старшого, который мне очень помогает все это делать. Старшого? Чи не того, що греблі рве? Та цур йому. Да, и он появится в человеческом одеянии. В человеческом? Человеческом. А якого ж чоловіка? Какого, какого? Нехай твій старшой покажеться поничим фінтиком, що проживає в нашому селі. Фінтиком, фінтиком! Слухай, і такі одежі, як вони. Яку носив сьогодні? І живой? О! Откуда хотите, чтобы сатана в виде панича появился? Нехай жінка каже. Під Прип'ячком. Що? Я не вірю москалеві. Він хваста. Тара-бара, гала-бала, по всех углах трах-тарарах. Из печного дна вылезай, сатана! Чоловіче, москаль жартувала над тобою, а цей панич не чорт, а настоящий фінтик, ну, своїми умислами схожий на чорта. Коли ти поїхав, він став до мене приходити і казати, що мене любить. І сказав, що коли чоловіка немає вдома, то можна полюбити іншого. А
як же ковбаса, курка? А служивий підслухав, коли я це розказувала Фінтику, куди я все поховала. Ясно. А москальний чарівник? Ні. Ясно. А панич не той, що греблі рве? Ні. Точно так все тобі жена і розказала. Я хоть и москаль, да поручусь за нее, что никакого шаловства она с этим фертиком не имела. Ясно. То выходит, вы из мене дурня робили. Ясно. Хозяин, не балуйся, слышишь? Брось ружье, хозяин! Оно может выстрелить! Брось! Михайле! Михайле! Помилуйте вас, я прошу, їй же їй покаюсь, і прильчатись чужим, і прильчатись чужим, по смерть зацураюсь. Я бездельник, бездельник признаюсь, і дурак я письменний, письменний. Я пронирий крючок, я пронирий крючок, і хапун я отменний. Поступим с виновным по воинским артикулам. Надо сделать наказ. Их на спине и на ребрах. Як обманювати жінок, в другий раз страшився. Ти за чванство, за лукавство і попався в сітку. Зате треба дати хльосту і спровадить к дідьку. Причепись на мою біду, на мою біду, на мою біду. Раджий син, я тебе провчу, я тебе провчу, я тебе провчу. Горе мені грешнику сущу, себе оправдать не могущу. Ну як же мені вас обложити, тепер буду праведно жити. Причепись на мою біду, на мою біду, на мою біду. Вражий син, я тебе провчу, я тебе провчу, я тебе провчу! Здорова моя жінко, моя перепілко. Здравствуй, хозяин с хозяйкой. Я ваш постоялец.